У цьому будинку в селі Оринин Кам'янець-Подільського району проживає багатодітна сім'я. Наталія Бурчук – мати сімох дітей. Четверо торік навчалися в Орининській школі-інтернаті. Цьому році, 1 вересня, діти до навчального закладу не пішли, каже Наталія Бурчук, бо батьки не надали районній службі у справах дітей довідки з місця роботи. Відтак сім'я не змогла довести, що мало забезпечено. То, що раніше не просили цієї справки. Ну давали, раніше совбез виписував цієї справку. Мало забезпечені сім'ї. А зараз? А зараз такої я 4 місяці не отримала соціальної допомоги. Я нині приїхала, вони мені кажуть, що вам немає такої довідки, не маємо як вам видати. Таку довідку мало забезпечити сім'я, бо 4 місяці мені не давали на дітей гроші. Юлія Ількович сама виховує двох дітей. Сьогодні вона і близько півсотні батьків-школярів, які торік навчалися в інтернаті, прийшли сюди з'ясувати, чому їхніх дітей з 1 вересня не зарахували на навчання. Викликали мене перед тиждень перед учобою. Службу у справах дітей і сказали, щоб я забрала свої документи, бо мої діти не мають права навчатися, тільки офіційно мають діти, які можуть офіційно працювати на роботі. І сказали, що мати одинока так і не проходить в них. Як повідомила заступниця директора Оренинської школи-інтернату Оксана Косінська, торік у закладі навчалися 188 дітей. На нинішній день в нашій школі хочуть вчитися, є 108 дітей. Тільки 30 дітей до вчорашнього дня мали дозвіл з служби справах у дітей. Тому ми хочемо, щоб ці всі діти 108 навчалися, і не тільки 108, тому що дуже багато батьків звертається до нас, обездолених. Раніше департамент освіти давав дозвіл на зарахування дітей до Оренинської школи-інтернату. Тепер, каже директор обласного департаменту освіти Олег Фасоля, це можливо тільки після відповідного рішення служби у справах дітей. Сьогодні департамент може виписати путівку лише у тому випадку, коли є рішення служби. Тому виникла конфліктна ситуація, коли ряд великої кількості батьків, більшості кількості батьків просто не видали відповідні рішення служби у справах дітей. В минулому році проходили такі варіанти, як акти обстеження умов проживання, які надавали місцеві органи влади. І в цьому році це проходить. Але узагальнити стан, чому дитина має перебувати в інтернатному закладі, має дати комісія у справах дітей відповідно за місцем проживання батьків. Оце є новизна. Мати-одиночка, вона отримує від держави допомогу як мати-одиночка. Тобто держава вже про неї піклується. Дитина йде в школу-інтернат. Держава другий раз наповнює державне забезпечення. Тобто вона родила дитину і про дитину не піклується. Змінилося законодавство. Нові постанови, які говорять про те, що служба у справах дітей мусить розглядати питання доцільності перебування дітей в школі-інтернат. Батькам тих школярів, яких не допустили до навчання в інтернаті, директор обласного департаменту освіти Олег Фасоля радить віддавати дітей до звичайних загальноосвітніх шкіл за місцем проживання. Михайло Жила, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр.